Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку ГАЗ-53А від нашого автопрому. Ось вона ще так запакована, тільки її вийняв з посилки. Давайте зараз розпакуємо її і подивимось. Також таку довший час шукав, тому що такий колір рідко трапляється зараз в магазинах. В основному йдуть червоні або ще якісь такі цікаві яскраві кольори. А такого рідко можна зустріти. Мені такий трапився. Я замовив, також була тільки одна моделька. Ось. Ну давайте зараз глянемо. Ось така коробочка. Наш автопром ГАЗ-53А. Тут різні технічні дані, написи. Тут фотографії тих моделей, які випускаються ще в цій серії. Давайте її виймемо, глянемо. Як ви вже, напевно, знаєте, це радянський вантажний автомобіль. Сімейство середньотонажних вантажних автомобілів третього покоління ГАЗ. Випускався серійно з жовтня 61-го року до січня 93-го року. Так більше 30 років випускався. Загальний випуск ГАЗ-53 склав понад 4 мільйони автомобілів. Це була робоча конячка Союзу. Її було дуже багато, ще навіть до цього часу зустрічається на наших дорогах. Ось така машинка, гарна моделька. Єдиний мінус, який в неї є, це що в таких моделях від нашого автопрому немає дзеркал. Але нічого, хто має бажання, може докупити. Вони окремо є, продаються, можна їх докупити і встановити, хто хоче. Ну, ось така моделька, гарний колір. Якраз такі самі, я бачив, в нас ще їздять до цього часу. Ось фари, окремі детальки. Щітки лобового скла, також окремі детальки, в решітці радіатора прорізи є, гарно габарити вилиті разом з решіткою. Решітка йде тут вперед, окрема деталька, тут оця біла. Ось така машинка. Тут головина заливного для заливки пального в бак. Головина баку, окрема деталька. Ручка на дверях вилита разом з дверкою і профарбована. Салон чорний, видно кермо. Саме сидіння, диван темно-коричневого кольору, а все решта панель приладів чорного. Тось тут. А кабіна всередині також синя, профарбована синім. Кузово пророблене, так як імітація дощок. Тут шляпки
гвинтів видно, ручки на бортах, тут ящик під кузовом. Колісні диски досить непогано пророблені. Ось як передні, так і задні. Тут імітація болотників. Тут. Запасне колесо з цього боку, знизу під кузовом. Ззаду фаркоп видно. Стопи і повороти вилиті з кузовом разом, профарбовані просто червоним кольором. Ось. Давайте знизу глянемо. Знизу тут є логотип «Наш автопром». Значок виробника, напис ГАЗ-53А, масштаб 1:43. Ось непогано видно пророблений картер двигуна, коробка передач, кардан видно. Газовидна система, тільки ось тут ковальчик видно. Задній міст. Ось такий газончик. Цікавий, гарний. Тут на бампері є отвір для кривого стартера, як кажуть, для ручки завідної. Отвір є навіть, щоб її запихати туди. Ось така гарна машинка. Давайте її глянемо ближче. Була моделька ГАЗ-53А від виробника «Наш автопром». До зустрічі!